Благодать вам та мир від нашого люблячого Господа, що воскрес. І сьогодні у нас традиційне читання на цей день, найдавніший, ймовірно, церковно, це Марка 16, перші 8 віршів. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них, не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею, попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет і страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Отже, дорогі брати і сестри, у нас сьогодні така ідея для проповіді. Традиційно має бути акцент на історичному факті воскресіння Ісуса Христа. Звісно, в цей день дуже важливо нам пам'ятати і про наше майбутнє тілесне воскресіння, але для цієї теми і інших є ще 51 тиждень на рік і ще інші святкові якісь служіння. Але все ж таки цей рік, 2022, особливий. Це вже навіть не пандемія COVID-19, а війна. І вона особливо торкнулася в Україні харків'ян, і ще більше ізюмчан, як і інші області, як нині Південь і Схід України, і Південний Схід. Тому ми подивимось на цю історичну реальність в минулому, воскресіння Христа, яке було один раз для виправдання всього світу, через невідворотну будемо дивитися майбутню реальність, нашу смерть, і наше воскресіння на осуд чи на славу. Звісно, ми можемо думати і про другий прихід Ісуса Христа, і це дуже ймовірно, тому що тільки закінчилась чи закінчується пандемія, і ось у нас уже і війни між сусідніми народами. Багато хто вважає, що це було неможливо, важко уявити війну між Росією і Україною. Але наш Господь і називає ознаки кінця світу. Оці маравиці, війни, голодомори, які теж зараз трапляються і під час війни, принаймні голод, а в тому ж Маріуполі буквально люди вмирають і від голоду, не тільки від снарядів. І все ж таки ми будемо думати про нашу смерть і дивитися на цю перспективу. Тим більше, що третій вірш у Марка нам це дозволяє. Жінки казали одна до одної, хто відвалить нам каменя від могильних дверей? Звісно, вони говорили про камінь, який затуляв двері могили Ісуса Христа, але коли читати от по-іншому, тут гра слів така обмовка на рівні підсвідомості, і завжди проповідники це використовують, адресуючи до нас, хто ж нам з вами відвалить каменя від могильних дверей. І більшість людей не люблять роздумувати над темою смерті, а хочеш не хочеш, але стикаються, коли помирає хтось близький, хтось знайомий, коли потрапляєш на похорон. Змушені слухати, є давня тисячолітня пастирська мудрість, що іще до Христа, іще Соломон казав, що набагато краще слухають Слово Боже в
час саме скорботи, на похороні, в домі жалоби, а не там, де бенкет, де весело. Але цей світ все ж таки намагається заплющити очі на смерть, пройти повз неї, що це буде один раз колись, а скільки днів попереду у нас, треба їх якось наповнити клопотами, задоволеннями, вирішенням проблем. І от молоді люди, вони по-своєму ставляться. Пам'ятаю мою бесіду з одним хлопцем, тінейджером, вже на виході з тінейджерства. Були цікаві акції в церкві, американські брати приїжджали, він теж спілкувався з молоддю. Ну і коли я говорив з ним про Христа, і про спасіння, і про майбутню смерть кожного з нас, він мені одразу відрізав. Молодь над цим не задумується. Тобто не маніпулюй нами, ми будемо жити так, як нам хочеться, ну а там уже подивимося, що воно буде. На старість дуже часто, в зрілі роки, стандартно змінюється ментальність. На жаль, не у всіх. Є такий жарт, що вона прожила таку буремну молодість, що старою не пропускала жодної служби в церкві. Але зараз у нас війна. Обстріли мирних кварталів у Харкові, на Харківщині. Кожен день гинуть цивільні. Окупація і бомбардування великої частини Харківщини і України. Того ж Ізюма, де у нас місія. А якщо згадати вчорашній день, оцей ракетний удар по Одесі, і трьохмісячна дитина загинула, і інші цивільні мешканці просто одного із багатоповерхових будинків. Тобто гинуть всі. Вже більше 200 дітей тільки офіційно. Як кажуть, адміністрація з Маріуполя, не менше 20 тисяч уже цивільних загинуло там. Згадаємо ті жахливі речі, які відбулися в Бучі і інших сусідніх населених пунктах Київщини. Смерть сьогодні дуже близька для всіх. До старості можна і не дожити. І нам потрібна жива віра сьогодні. Вона потрібна нам кожного дня, бо ми не знаємо, що буде завтра. Але в час війни ми хоча б починаємо це усвідомлювати краще. І що нам потрібно для спасіння? Крім страху смерті за покарання через гріхи, як в цьому жарті про ту жінку, яка провела буремну молодість, крім закону, дія якого нам тільки може показати на Христа, але не спасе закон ніколи нас сам по собі. Скільки ти не ходив в церкву в старості, скільки ти не відстаює там служб на колінах, але це без християнської віри, без уповання на смерть і воскресіння Бога Сина, втіленого Господа нашого Ісуса Христа, нічого не дасть. Тобто нас Господь привертає до себе, провівши через пекло чи чистилище закону, Він приводить в свої обійми і виправдує нас без діл закону. І сьогоднішнє слово показує, що наш Господь очікує учнів. Він попереджає їх. Він іде попереду них в Галілеї на зустріч із ними. І ось реакція жінок після свідчення ангела, який показав їм воскресіння, який сказав, що не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема Його тут, і показує порожнє місце. І ми бачимо реакцію цих жінок. Вони біжать у страху і мовчать, як показує 8-й вірш. Трепет і страх їх обгорнув, вони нікому нічого не кажуть. Ми знаємо, далі історія закінчиться тим, що вони приходять до учнів і свідчать їм. А ось Марк, Святий Дух, в наступних віршах показують іще інші зустрічі. Марії Магдалини із Господом, Емаузьким учням двом, а також одинадцятьом. Але це не наше слово на сьогодні. І ми сьогодні в тій ситуації, в якій от жінки були, вони чули свідчення. Вони не бачили живого Ісуса, не могли доторкнутися Його, як Хома вимагав, як мав нагоду це зробити. Ці жінки отримали свідчення від ангела, а ангел – це просто посланець, перекладається на нашу мову. Хоча, звісно,
ангел або два ангели, як показують інші євангелісти. Вони ефектніше виглядали в сяючому білому одязі, ніж пастор, який вам проповідує, або та людина, яка вперше вам свідчила про Ісуса Христа. Це не було так грандіозно, це, мабуть, не призводило до такого страху. Але все одно ми перші чуємо свідчення. І таким чином Дух Святий торкається наших сердець, часто не з першого разу, і приводить нас до Христа. І ми, якщо згадаємо Євангеліста Івана, слова Ісуса, які записані ним, блаженніші, ніж той, хто побачив і увірував. Бо ми віруємо, не бачачи самого Господа. Але чому можна не повірити? Чому можна зневіритись? Багато хто скаже, здалося, багато чудес відбувається в житті людей, і вони не хочуть бачити тут Божу руку. А хтось знає, що говорять правду йому, але заповіді обтяжливі, життя спокусливе. Поживу, в старості покаюся, не раз мені приходилося таке чути. Але ми знаємо, як з лукавими поводиться Господь по їхньому лукавству. Той, хто відкладає покаяння на наступний день, може не дожити до нього. Особливо це наочно сьогодні. Але яка є причина, щоб повірити у смерть і воскресіння Ісуса Христа? Тільки одна – робота Святого Духа, що смертю Ісус відкупив нас від прокляття, а воскресінням своїм виправдав. І це ми узнаємо зі Слова. І так от Ісус, який іде попереду учнів до Галілеї, так і ми з вами йдемо за Ним, за Його Словом і слухаємо те, що Він говорив. Сьогодні ангел каже, ви зустрінете Його в Галілеї так, як Він говорив, як Він пророкував. І так само і ми чуємо те, що Він говорить із сторінок Святого Писання і йдемо за нашим люблячим Ісусом. Долаючи той надприродний страх, який огорнув Петра у човні, коли він зрозумів, хто перед ним, надприродна рибалка, така чудесна рибалка була. Той страх, який відчули пастухи на Різдво, коли слава Господня наповнила небо. Той страх, який завжди нас торкається, коли ми з чимсь надприродним, потайбічним стикаємося. Панічний страх, як казали давні греки. Але ми стикаємося не з якоюсь нечистю, а ми зустрічаємося в Слові із самим воскреслим Господом. І тут ангел Божий свідчить про воскресіння Ісуса Христа. І ми буваємо дуже часто не готові до зустрічі із Богом. І ми не готові до переходу з цього світу до іншого. Ми буваємо не готові навіть до смерті наших близьких, навіть не дужих і старих, не те, що молодих, або юних, або дітей, тим більше здорових, тим більше у розквіті років. Але сьогодні ми бачимо цих жінок, яким ангел дає послання, скажіть учням, скажіть Петрові, які пережили оцю раптову, несподівану смерть здорового, молодого, в квіті сил учителя Ісуса із Назарета. Його вбита, незаслужено вбита. Ця тема дуже близька нам, коли діти потерпають від снарядів, від ракет, коли жінок гвалтують, убивають. Але нам треба бути готовим до всього. Ми живемо в проклятому світі, але нас з вами Господь відкупив від прокляття гріха, повиснувши на дереві і воскреснувши третього дня. І Він хоче, щоб ми не мовчали так, як спочатку мовчали ці жінки, а йшли і несли це Євангеліє далі. Але цим жінкам спочатку було треба ще побачити Ісуса, бути в спільноті віруючих, покріпити їхню віру, чи знов розпалити ту віру, яка, здається, була зруйнована через смерть нашого Господа. І ось ці жінки на світанку, коли встає сонце, вони чують новину про те, що Ісус
повстав із мертвих, піднятий силою Отця. І цей страх жінок, ця мовчанка зміняться на більшу радість, коли вони зустрінуться з ним особисто. І вони зустрінуться особисто для чого? Для прощення. Для прощення тої невіри, яку вони мали у Воскресіння, хоча Ісус не раз їм свідчив. Для прощення навіть Петра, який по імені в нашому слові тут згаданий, хоча він тричі зрікся, але Господь його пробачив, так само, як і він і нам з вами пробачає усі наші гріхи. Тому що наш Господь відповідає на центральне питання нашого слова сьогодні. Хто відвалить нам каменя від нашої могили? Ми можемо згадати, що Ісус каже: «Я двері вівцям». І таким чином Він відчиняє нам двері до гробу, чи краще сказати, з гробу, через Його порожній гріб. Ми йдемо і знаємо, що останнього дня і гроби всіх розкриються. І люди предстануть на суд для того, щоб або були осуджені, або на славу. Слава дарується нам через виправдання Ісусом Христом, через віру в це виправдання. У нас не так популярні в нашій культурі фамільні склепи, як на Заході. Там є двері, хай, може, не такі великі камені, тут величезний камінь. Жінки не знали, як вони його можуть відвалити, відсунути, тому що коли воскрес Лазар, треба було пару сильних чоловіків, які відкриють цю могилу, відкриють цей склеп. Але у нас більша культура, ми ховаємо у землі. І можемо згадати наш фольклор, наші історичні пісні, казки, що сира мати земля не дає піднятися комусь. А зверху іще до всього того ми на наших кладовищах ставимо каміння, пам'ятники. Але, дорогі брати і сестри, для Бога нема нічого неможливого. І останнього дня Він підніме усі каміння, відкриє всі склепи для того, щоб всі люди цього світу предстали перед Ним на суд. І навіть більше, ті, хто були знищені, чи в Хіросімі і Нагасакі, чи згоріли заживо, чи спалені в крематорії, також Господь відновить їх на Воскресіння для суду. Пам'ятаємо, якщо ми навіть не доживемо до другого приходу, ми роздумували сьогодні над цим, а знаки останніх днів, народ на народ, моровиці, голод, то наш Господь відвалив для нас могильний камінь і закрив для нас і з вами брами пекла, тому що Його церква не буде переможна брамами пекла за Його пророцтвом. І перед нами з вами є абсолютно невідворотна майбутня реальність. Це другий прихід нашого Господа. Отже, пам'ятаємо, що Христос воскрес для нашого виправдання. Уповаємо на цю новину і знаємо, що брами пекла переможені через відкритий гріб Ісуса, через воскресіння Ісуса. Готуємося в цей непевний час до зустрічі із Господом у вічності, і нехай Бог благословить нас на залишок цього часу в цьому житті. Нехай Він дарує нам ще багато років мирного життя, наповненого змістом спілкуванням із Ним. На славу Божу! Амінь!